Друзі, всім привіт, міцного здоров'я, з вами, як і завжди, канал «Будні свиновода», я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди раде бачити всіх і кожного з вас у себе на YouTube-каналі. Друзі, у нас черговий робочий деньок, як ви бачите, ті от півметри снігу, які нам обіцяв гідрометцентр, він, я так бачу, що до нас прийшов. Але то не зупинить нас в будь-якому випадку. Біжимо робити те, що ми маємо робити, обслуговувати наших безхвостиків. Друзі, разом з тим постараємось проговорити і поговорити про головне і ті якраз питання, які турбують деяких із вас. Так що, товариство, залишайтеся з нами, біжимо працювати. Ну і не забудьте, обов'язково підтримайте нас вподобаючи. Так, зараз довишкрібуємо залишки нашого стартового комбікорму. Будемо займатися його приготуванням, тому що сипе так дуже-дуже непогано, щоб не відключили нам світло. Зараз будемо вам все давати. Все підготовлено до роботи, відерце установив. Заслоночку відкриваємо, тому що до цього молов макуху соняшникову і заслонку при цьому відкриваю, щоб якраз от вся макуха виходила у відерце, тим паче, що пилу із неї не йде. Тому якраз коли займаємось подрібненням зерна, заслоночку відкриваємо, щоб якомога менше пилу йшло на нас, а якраз пил у нас увесь збирався в цьому відвідному мішку. Значить, БМВДшка наша відкрита. Черпачок вкинув для зручності, значить, подрібнюємо зернову групу, ячмінь, пшеницю, кукурудзу, вистилаємо все слова ями, перемішуємо і малеча у нас з кормом. Запускаємо нашу шайтан-машину. Завершальна фаза, після якої ми і зможемо згодовувати наш комбікорм для наших свинок, це змішування. Буквально 2-3 рази в кожну сторону за допомогою лопатки змішуємо всі компоненти, і комбікорм наш для наших безхвостиків готовий. Зроблений він на основі стартового 30-відсоткового БМВД, знову ж таки, згідно заводської рецептури. Ну а це вже
кінцевий продукт, наші смаколики, які ми в послідуючому і будемо згодовувати нашій малечі. Потрібне на все на 3-мм сито, в мене що маленьким поросяткам, що свиноматкам, все потрібнюється на одне сито. На мою суб'єктивну думку, оце 3-мм сито – це оптимальний помол для усіх груп свинок. Тепер, товариство, повертаємося до наших безхвостиків. Поприбирали, підсипали все того ж стартового комбікорму, підлили водички і якраз от на декілька хвилин зупинимося на проблемах, які виникають у наших глядачів, у наших підписників. Буквально от вчора в коментарях написав мені один із наших глядачів, говорить: Саша, так і так, виникла така от проблема. Поросятко, яке було привезене додому, не їсть сухий комбікорм. Тільки додаємо в оцей сухий комбікорм водички, абсолютно безпроблемно якраз от його поїдає. Ну а сипучку в такому вигляді, як вона має бути, абсолютно не поїдає, навіть не притрогується до неї. Так що ж робити? Чи переводити його на вологу годівлю? Чи ж пробувати якраз от ламати оцю от свинячу особистість і переводити його якби на сухий комбікорм? Ну і в цілому, що це таке і чому так відбувається? Знову ж таки, ділимося своїм досвідом, ділимося тими напрацюваннями і якраз от тим, що ставалося безпосередньо у моїй практиці. Дуже-дуже багато чого залежить в першу чергу від самого комбікорму. Якщо ви купили оце от поросятко, яке у попередніх власників їло, наприклад, БМВД, ну тобто комбікорм на базі БМВД, а ви просто подрібнили зернову групу, то в першу чергу поросятко може відмовлятися поїдати отакий от комбікорм, якраз от через те, що там немає цих от добавок, які якраз от і стимулюють рецептори. Але хто скаже, ну, в принципі, це з цим не зв'язане, тому що не їсть сухе, а їсть вологе. Може бути також проблема в тому, що у попередніх господарів поросятка їли якраз от комбікорм у вологому вигляді. Що ж робити в цьому випадку? Якщо це, звичайно, одне поросятко, в принципі, якщо ви там дуже сильно на це не налаштовані, то можна абсолютно безпроблемно ставити кормушечку, в яку насипати комбікорм, окремо, якщо у вас є виведена ніпильна поїлка або ж корито під воду, 2-3 дні і жодне порося ще не здихало і не хворіло від того, що в нього є їжа в загороді, а воно її не їсть. Їстиме в будь-якому випадку. Це суто звичка, яка, можна так сказати, точніше, яку доводиться і доведеться побороти вам. Єдине, що ну, в чому я переконався сам, якраз от поросятка, вони дуже сильно реагують на кормушки. Якщо кормушка дерев'яна і з оцієї от кормушки попередні групки поросяток поїдали комбікорм вологий, він там підкисав, закисав, дерево якраз от дуже сильно натягує оці от неприємні запахи і особливо маленькі відлучені поросятка іноді навіть на відвіз відказуються підходити і поїдати за таких от кориток. От таке от в досвіді в моєму було. Змінював корито, ставив звичайну пластикову бункерну кормушку, тому що той же самий пластик, те ж саме залізо, воно, ну, йому не притаманні оці от запахи, які вони вбирають. Гарно промиваємо, гарно дезінфікуємо і глобально проблем ніяких немає. А от деревина, її такий мінус величезний, що вона дуже сильно натягує в себе запахи і можуть якраз от виникати певні проблеми. Ну а в цілому взагалі проблем в цьому не бачу. Якщо будете робити гарний якісний комбікорм, ставте його окремо в кориті, ніпильна поїлка, якщо у вас таке є, звичайне корито, в яку ви, ну, в яке ви можете наливати воду, і таких от проблем якби бути немає. Так, товариство, певні нюанси у нас по байрактарчику. Як ви бачите, стоїть він і вилизує оте от корито. Можна так сказати, їв би ще і їв, але він у нас на нормі. Разом з тим, що я спостерігаю останні періоди, бачите, як він тупцює ножками. Оце якраз от певна розплата за те, що, ну, ми дуже інтенсифікували масонаборний якраз от процес. Ми, в принципі, вже
більше двох неділь, майже три недільки ми якраз от годуємо його суто зерновою групою, без білка. Єдине, що премікс, якраз от це вітамінно-мінеральна група, яка насичує його організм якраз от поживними мікро-макроелементами, але разом з тим уже ми бачимо, що кістяк його досить таки тяжко переносить оту вагу, яку він починає на собі носити. Тому трикальцій-фосфат обов'язково зараз додаю йому у той же самий комбікорм, ну і побачимо, як він буде себе почувати трішечки-трішечки пізніше. А в цілому наша задача, можна так сказати, зробити так, щоб він трішечки став стрункіший, тому що він схожий у нас на пиріжечок, якраз от хрячок, який в послідуючому планує, ну і я планую, щоб він був у нас плідничком, він таким бути не має. Він має бути от такий хльосткий. Да? Як наш байрактарчик. Отаким от він має бути, але я впевнений, що він отаким от і стане. Саме головне, якраз от ці от проблемні нюанси вчасно виявляти, ну і ще не менш важливо, якраз от дуже правильно на них реагувати. Ще одне питання, яке також дуже-дуже часто ставиться в коментарях, якщо воно ставиться, відповідно, значить, людей дуже-дуже цікавить оце от питання. І питання це стосується того, скільки з'їдає комбікорму поросятко за добу. Ну і за період відгодівельний, друзі. Знову ж таки, це таке питання, ну, на яке нереально відповісти там одною-двома якби репліками. Все залежить від поросятки, все залежить від комбікорму, яким ви годуєте. Але в цілому, відповідно до віку і ваги вашого поросятка, норми оцього споживання комбікорму у різні періоди буде різна. Можете в інтернеті вписати кількість комбікорму, яке споживає поросятко за період відгодівлі, і там в оцій от таблиці буде все ретельно розписано, відповідно від оцього от 30-го дня і до 7-8 місяців ті норми, які споживає поросятко. Але в цілому, коли поросятка гарно, активно починають споживати комбікорм, тобто це в моменту із відлучки, від 250 грамів комбікорму на день до 3,5 кілограмів комбікорму на день, знову ж таки, відповідно від періоду, на якому поросятко знаходиться на фазі відгодівлі. Найменше поросятко там в районі 250-350 грамів комбікорму споживає за добу. Якщо це поросятко, якому вже 6, 7, 8 і більше місяців, то від 2,5 до 3,5 кілограм комбікорму споживає поросятко. Це якщо ми говоримо про таке от бункерне утримання, тобто ну, споживання, коли поросятка абсолютно ніяких обмежень не мають. Але, знову ж таки, кому буде дуже цікаво, зайдіть в інтернет, там все гарненько якби розписано, збережіть і будете знати, тому що знань багато не буває. Отак от. Так що, товариство, ми біжимо працювати далі, сподіваємося, що нас ще не засипало і ми встигнемо поприбирати наших поросяток, ну а вже далі будемо займатися тим, що будемо розчищати оці от завали, які на нас випали. Так що всім хочу подякувати за увагу. До нових зустрічей, друзі. З вами був канал «Будні свиновода». Підписуйтесь обов'язково на нас, підтримайте нас вподобаєчкою. Всім гарного дня, бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей.